Еспланаду пам'яті передають в комунальну власність. У міській раді зібрали комісію щодо виявлення фактичного об'єкту благоустрою та розпочали процедуру передачі. На важливості цього наголошують родичі загиблих захисників та волонтери. Саме вони створили еспланаду майже 5 місяців тому. Еспланада пам'яті була створена майже вже півроку тому. Це була ініціатива родичей, бо ми хотіли якось вже людям показувати, щоб вони пам'ятали, що, ребята, це не просто так, а люди гинуть, і це наші мешканці, це наші брати, чоловіки. Чому важливо передати на баланс міста? Важливо, тому що це не може бути якесь стихійне таке, да? Ми не можемо прийти десь там посеред проспекту чи десь посеред площаді щось собі будувати. Це повинно бути офіційно, формули, так, це територія міста, так, вона має якимось обслуговуватись, тому документація повинна бути. Питання оформлення еспланади належним чином загострилося через повторювані випадки вандалізму. Камери спостереження неодноразово фіксували крадіжку квітів. А це свіже відео, на якому невідома жінка знову збирає у сумку квіти. Видно, як перехожі зробили їй зауваження. Проте жінка дочекалася, коли всі підуть, і знову продовжила збирати на еспланаді букети. Когда начались первые акты вандализма, мы сделали пост в соцсетях, и к нам подошли родители погибшего героя Штепы и выделили нам средства на закупку камеры. Компания Тинет установила камеру, дала нам канал интернета для мониторинга этой камеры. И сейчас мы имеем возможность мониторить состояние эспланады. Мы передали это же в муниципальную варту. И сейчас будем говорить так, что периодически мы просто просматриваем то, что творится на эспланаде, там акты вандализма, пытаемся найти тех, кто совершил эти акты вандализма и так далее. Сейчас столкнулись с тем, что даже после акта вандализма такого объекта, как эспланада, на бумаге не существует. Предъявить кому-то претензии в случае повреждения чего-то довольно сложно. Поэтому было принято решение в исполкоме, чтобы эспланаду памяти узаконить, как, будем говорить так, место памяти, и передать на баланс исполкома, чтобы в дальнейшем могли быть выделены средства на содержание этой эспланады. До зустрічі, що відбулася 13 лютого, підготували проєкт рішення. Згідно з ним, планувалося передати еспланаду екосервісу. Проте директор комунального підприємства не погодився прийняти об'єкт. Ця еспланада, яка є, зазначу, що ми її на даний разі ми її обслуговуємо. Ми її прибираємо. Але чому не дійсно передати? Тому що вартість цієї експонади, яку хотіли зробити, мабуть, оцінили в нульову балансову стоїмості. Це неможливо, бо по цю експонаду потрібно виділяти кошти. З нульової балансової стоїмості це буде дуже складно зробити. Фонд комунального майна потрібен зробити оцінку цієї експонади, потім рішенням ради передати вже на нас. Тоді ми зможемо її обслуговувати і щоб там було все гарно і зручно. Під час комісії говорили, що ви також можете зробити цю оцінку. Чому вирішили все ж не робити? Ні, я не можу зробити цю оцінку. Чому? Тому що, щоб зробити цю оцінку, потрібно в бюджеті комунального підприємства, щоб були кошти. Якщо ці кошти не предусмотрені, то це буде певний час, якась процедура на виділення цих коштів. Фонду комунального майна буде зручніше та скоріше зробити це. Це їх прямий функціональний обов'язок. У результаті зустрічі було вирішено, що еспланаду прийме на баланс фонд комунального майна. Але до отримання фінансування пройде не менше, ніж півроку. До того, за встановлення портретів продовжують відповідати родичі загиблих та волонтери. На сьогоднішній день фонд комунального майна бере на себе обов'язки, що буде на балансі фонду комунального майна. Ми будемо виготовляти експертну грошову оцінку цього майна і ставити на баланс. Прийметься рішення, 16 лютого проголосують депутати за це рішення або не проголосують, будемо бачити. Поставимо на баланс з нульовою вартістю, потім ми об'явимо конкурс на оцінку цього майна, підготуємо бюджетний запит до фінансового управління щодо виділення коштів на виготовлення цієї експертної грошової оцінки, щоб вказати суму цієї балансової вартості цієї експонади і на обслуговування самої цієї території. Дивіться інтерв'ю повністю в програмі «Об'єктив».
Звіти про роботу за 2023 рік надали підприємства та управління міста. На засіданні виконкому 14 лютого більша частина питань була присвячена підсумкам року. В управлінні економіки відзначають, що у 2023 році велика частина коштів надійшла за рахунок грантів. Наталя Гнєушева розповідає, що від початку повномасштабної війни змінилося формування місцевого бюджету. Якщо раніше ми дійсно існували за рахунок бюджетоутворюючих підприємств, зараз це мінімальна цифра у міському бюджеті, і наш бюджет зараз це в основному існує за рахунок дотацій з державного бюджету. Це поточне утримання, це утримання соціальної сфери, медичної сфери. Великий відсоток – це саме пов'язаний з безпекою міста, з безпекою громадян, дуже багато коштів на це вкладається, і, звісно, підтримка Збройних сил України. Підтримка саме країн, партнерів, підтримка проєктів таких як Gavrilo, як USAID, дуже багато надаю допомоги, тобто ми не залучаємо кошти власні, залучаємо кошти інвесторів. 30 мільйонів гривень за 2 роки вдалося залучити в громаду завдяки грантовим проєктам. Альона Камалова-Кутинець – спеціалістка із залучення інвестицій. Вона розповідає, що основні зусилля в останні роки направлені на написання заявок на гранти. Вона, як спеціалістка управління економіки, ще й і надає допомогу у написанні заявок та формуванні звітності. Це реальні кошти, які держава сьогодні готова надавати підприємцям і тільки створеним підприємцям, і це можливість реалізувати свою мрію і просто потім працювати по-білому і платити податки. В цьому і є мета, щоб залишалися тут і молодь, і люди, які залишились без роботи, могли себе реалізувати в якості вже самозайнятого населення. Це дуже потужні інструменти. Багато ще є міжнародних організацій, які сьогодні пропонують теж гранти для малого бізнесу, і вони так само реальні. На 2024 рік вже запланована реалізація кількох великих грантових проєктів. Основні сфери, на які направляються кошти грантодавців – молодіжні хаби, освіта, підприємництво. Є навіть підтримка приватних ініціатив. Зі свіжих пропозицій – проєкт «Подвір'я», розповідає Наталя Гнєушева. Проєкт розрахований на підтримку сільськогосподарських угідь. Звання, до речі, дуже багато. Отак от просто, ми там компанія така, ми там готові там допомогти. У вас є, наприклад, присадибні ділянки. Тобто ми можемо дати людям для розвитку міні, там, не знаю, там, теплиці якісь, там, курятники. Там. Це, от якісь такі споруди, але треба, щоб людина прийняла участь у проєкті і потім звітувала. Їм дають на це саме споруди там необхідні якісь. Тобто така навіть допомога, це не тільки сільська місцевість. Ми розуміємо, я теж казала, у нас дуже багато дач, де зараз мешкають наші люди. Зразу направляємо на старост наших громад, напряму йде спілкування, вони знають, з ким можна попрацювати, кому запропонувати. Такі проєкти, вони краще знають своїх мешканців, хто б в цьому мог прийняти участь. Ось я зараз чекаю на результат, який буде. На виконкомі всього було 39 питань. Затвердити звіти мають на засіданні сесії. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІХ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Молодь від Южненської громади на форумі у Львові презентувала одразу 2 проєкти. Перша команда розповіла про потребу притулку для бездомних тварин. В місті кількість собак та котів стрімко збільшується, а з початком повномасштабної війни ця проблема лише загострилась. Чимало й домашніх тварин залишилися покинутими на вулиці. Інші учасники команди планують реалізувати в місті проєкт у сфері українізації. Наш проєкт під назвою «Дім пухнастих друзів» – це проєкт розробили для
для того, щоб зменшити кількість безпритульних собак та тварин на території нашої Южницької громади. Основна його задача буде полягати в тому, щоб зменшити кількість безпритульних тварин за рахунок їх стерилізації. Були якісь моменти із презентації інших громад, які ми могли взяти якісь ідеї для себе та використати їх у майбутньому, і щось додати до свого проєкту, щось якось може переосмислити і подивитися під іншим кутом, як можна підійти до грантодавців та донорів, як до них донести інформацію, щоб отримати кошти на будівництво та реалізацію проєкту. Тема нашої промови і нашого проєкту – це є мовна потреба. Ми будемо ставити театральну виставу в нашому місті для того, щоб підкреслити питання мови, його актуальності. Власне, ми зробили дослідження в Южницьких пабліках, і 75% наших громадян сказали, власне, що питання проєктів, що стосуються українізації, є актуальними у нашому місті. І більшість, власне, сказали, що вони би хотіли мати такі проекти, як концерти, фестивалі і тому подібне. Тому ми, власне, вирішили створити виставу, театральну виставу, яка так і називається «Мовна потреба». Форум впливової молоді. 220 учасників з 25 громад України презентували свої проєкти. Захід відбувся у Львові 10-11 лютого. Протягом 6 місяців онлайн-навчання учасники проєкту «Впливові» вчилися написанню проєктних заявок. Команди шляхом опитування визначали проблематику в своїх громадах, описували та візуалізували ідеї, які хочуть реалізувати в своєму місті чи селі. Човникова станція, молодіжний простір, інклюзивний ігровий майданчик, брендування громади – створення скейт-парку та інше. На виступ та презентацію своїх проєктів кожній з команд надавали по 7 хвилин та запитання від журі. Ми представляли Дорошівську сільську раду з проєктом створення молодіжного простору Future ID Hub. Це має бути комфортний для молоді простір, який буде налічувати певні зони для самореалізації молоді. І не тільки, це не тільки для молоді, це великий простір, який налічує багато собі активностей. Ми представляємо команду з Кодимської громади, що на Одещині, і ми представляли проєкт на тему «Молодь Кодимщини обирає спорт». Помітили, що багато дітей катається на роликах, на скейтах, на самокатах, на велосипедах, а для цього простору немає ніякого. І тому ми вирішили, що нашій громаді потрібен власний скейт-парк. Ми приїхали з міста Косі, і коли представники проєкту «Впливові» приїхали до нас на круглий стіл, то в нас була низка проблем. І саме найголовнішу проблему, за яку найбільше учасників нашої команди проголосували, це була проблема промоції міста Косова, адже вона вже дуже багато років в нас є на слуху, але все ж таки на даний момент вона не реалізована, і місто не має бренду і не має впізнаваності. Для реалізації проєкту нам необхідно 700 тисяч гривень, адже проєкт є масштабний і включатиме три ланки, а саме створення брендбуку, також створення та обслуговування сайту громади і фізичні прояви. Під час форуму на панельних дискусіях спікери акцентували, як молодь може впливати на відновлення та розвиток України. А представники громад ділилися досвідом, як органи місцевого самоврядування працюють з молоддю і як це впливає на розвиток громади. На форумі автор проєкту «Впливові» озвучив, що навчальний курс, який проходила молодь, вже є в «Дія освіта». Разом з «Дія освіта» ми розробили курс, який вже зараз є у доступі, який можна переглядати про те, як створювати проєкти в громадах. І це така вже допрацьована версія того, по чому навчалося 200 молодих людей, і зараз ми дуже віримо, що по ньому буде навчатися там тисячі молодих людей в громадах. Мені здається, що він дуже хороший, в тому числі там для старшокласників, там все, що десь може бути їм незрозуміло, воно на «Дії освіта» пояснено там в спеціальному розділі там словничок, щоб якщо вони не розуміють якихось термінів, оскільки не мали ще такого досвіду, вони можуть це почитати і подивитися. Заявку на участь молоді в проєкті «Впливові» надавали органи місцевого самоврядування у співпраці громадських організацій. Підтримати команди від громад приїхали управлінці міста.
Є донори, які працюють з громадськими організаціями. Цей проєкт він йшов від органів місцевого самоврядування, але у співпраці з громадською організацією. Наша громадська організація «Агенція розвитку», вона вже трішки теж відома і є якісь напрацювання в попередніх проєктах. При виборі тем ми тут дали повністю все, всю ініціативу нашій молоді. Ми дуже зраділи, коли побачили тематику проєктів. Якщо ще по «Дому пухнастих друзів», це ми... У нас є цей захід стратегії, ми давно над цим плачемо всім містом, всією громадою, то інша тема – українізація, оця театралізація, і це наскільки було неочікувано і креативно. У нас були щотижневі наради в онлайні, ми дивилися і погоджували, скажімо, всі питання, які у хлопців і дівчат були. У нас був свій закріплений ментор з Чернігівської області Юля. От, дуже, знаєте, так, дуже продуктивно і ефективно все було. От. І по ходу цього навчання наші учасники об'єдналися в кілька груп. Проєкт необхідний, серія опитувань якраз по нашій громаді показує, що тема безпритульних тварин – це дуже така болюча тема для громади. Дуже приємно, що у нас є активна молодь і що вони готові брати участь в проєктах, готові вчитися і готові щось робити для тієї громади, в якій вони проживають. Ми дійсно приїхали сьогодні такою, на мою думку, великою делегацією. Дуже багато цікавого, дуже багато цікавих проєктів. І серед інших і наші два проєкти. Ті питання, які підняла наша молодь, дійсно є для нашої громади дуже важливими. Сам форум організований таким чином, щоб не тільки подивитися, що привезли команди, не тільки розказати, от ви маєте зробити це чи інше, а організовано таким чином, щоб люди могли навчитися, подивитися в інших громадах. Мені сподобалося, що ментори, які виступали тут, вони наголошували на співпраці молодіжних рад і органів місцевого самоврядування. Учасникам форуму презентували історії успіху відпливової молоді. Перед командами виступили керівники проєктів, які реалізувалися. На панельній дискусії озвучили інструменти для впливової молоді, яка хоче змінювати громади. Проекти вийшли доволі якісними, вони вийшли різноманітними. В кожному регіоні є своя специфіка, є своя біль, є своя проблема, яку ми намагалися вирішити. І відповідно, проекти вийшли різноманітні. Протягом форуму ми старалися програмою зробити якомога якіснішу, тобто у нас були панелі з спікерами, топ-спікерами, які обговорювали проблематики, давали якісь поради, але найголовніше, що в нас було півдня суботи, коли молодь могла презентувати свої громади, тобто вони перше прокачували свої навики комунікаційні виступів публічних, друге, вони розказували про свою проблему в громаді і те, як вони її бачать вирішення, тобто це якісь проекти вже написані. І третє, це журі професійне, яке було з донорських організацій, які мають можливість фінансувати такі проекти. І цей проект організовує і координує Українська академія лідерства в партнерстві з Easy Business, партнерстві з Центром економічного відновлення за фінансові підтримки проєкту USAID Govel. Наприкінці дводенного форуму проєкту «Пливові» всім учасникам були вручені сертифікати з проходження курсу. Учасники зробили пам'ятний фотознімок.